Доброго дня, мене звати Никифоров Дмитро. Я хочу продемонструвати вам свою роботу «Історія зміни архітектури Мирноградської міської лікарні від минулого до сучасності». Предметом дослідження виступає вплив сучасного мистецтва Донеччини на формування культури пам'яті та самоідентифікації її мешканців. Об'єкт дослідження – архітектура Мирноградської міської лікарні Донецької області. Мета дослідження – на основі комплексного аналізу непублікованих та опублікованих документів, наукових праць, систематизування знань та опрацювання відомостей сучасної архітектури на основі її зміни, дослідити вплив історії архітектури Мирноградської центральної міської лікарні від 28 до 2022 року на сучасну архітектуру. Практичне значення дослідження. Результат дослідження можна використовувати для подальшого дослідження цього питання, для музейних експозицій, створення екскурсій, а також для створення плану по зміні стилю архітектури та модернізації лікарні. Актуальність теми. Розвиток України як суверенної і незалежної держави супроводжується зростанням та покращуванням скарбу нації, культурного спадку нашої держави. Тому постійно зростає інтерес до рідного краю, його цікавостей, особливостей та історичних цінностей. Наукова новизна роботи. Вперше здійснюється спроба створити цілісну історію зміни архітектури лікарні та з'ясувати її вплив на сучасну архітектуру. Місто було засновано у 1911 році як новий економічний робник. За основу дати заснування було взято орендовий договір від 20 вересня 2011 року. Першими будівлями були шахти, тобто рудники, житлові будинки та об'єкти міської інфраструктури. Був збудований палац праці, контора Гришинського рудоуправління, школа Гурпромача і невеличка лікарня. Через деякий час було прийнято рішення про будівництво рудничої лікарні. У 1924 році почалось будівництво нової рудничої лікарні. Історія будівництва. Головний корпус лікарні був побудований ще в 27-му році. Нову лікарню на Сибирі серед ліжок побудували методом народного будівництва і планували відкрити її до 10-ї річниці Жовтневої революції. Як і Палац праці, за задумом партійного керівництва району, лікарня повинна була стати ще одним символом торжества соціалістичного ладу. Зовнішня архітектура 1927-1945 років. На той час це була монументальна споруда, друга за розміром в селищі, економічний родник. З самого початку трьохповерхова будівля з підвальним поверхом, з місцевого природного каменю. Вона була побудована методом народного будівництва на абсолютно відкритому місці, поблизу набитої ґрунтової дороги, що з'єднувала економічний родник, шахту номер 3 і Гродівський родник. Зовнішня архітектура 45-61 років. У післявоєнні роки будівля стала архітектурною домінантною при формуванні вулиці Ватутіна, сучасна соборна. Територія навколо лікарні завжди була огороджена парканом, спочатку металевим, потім кам'яним, шлакобетоном, деякий час дерев'яним, потім знову металевим. На одному з фото ви можете спостерігати паркан з шлакобетону та фасад головної будівлі. Зовнішня архітектура 61-91 років. В цьому десятилітті 20-го століття відзначилось для лікарні як в одному плаці погано, так і в іншому добре, бо в саме цей час відбулася масштабна пожежа, через яку згорів фасад. Його не відновлювали, а відремонтовували вже в новому стилі, тому старого фасаду 27-го року вже майже немає. Після масштабної пожежі на початку 70-х років минулого століття добудовували третій надземний поверх, що ви можете спостерігати на фото. В 1911 році був проведений суботник, під час якого було висаджено 300 дерев різних порід. Зовнішня архітектура 91-22 років. Після розпаду СРСР закрили багато проєктів. Таким чином на території лікарні навіть по теперішній час стоять покинуті та недобудовані споруди. Колишня котельня, нейрохірургія та кухня, які ви можете спостерігати на фото. Не дивлячись на складне становище, лікарня розвивалась та, що головне, модернізовувалась, переходячи від конструктивізму до сучасних стилів, більш до модернізму. У 2018 році стіни лікарні утеплили. Внутрішня архітектура 27-91 років. За весь час Радянського Союзу лікарня була в одному стилі – радянському конструктивізмі, як і багато інших будівель того часу. Підлога та стіни були здебільшого викладені плиткою своєрідним візерунком, притаманним тому часу. Стелі були високими. У ранні роки в лікарні було багато символіки Радянського Союзу. Був притаманний червоний колір. Внутрішня архітектура 91-2022 років. Після розпаду СРСР лікарня хоч і не одразу, але почала вдосконалюватись. Здебільшого за допомогою фінансування держави та участі в міжнародних акціях та допомогах. Хоча й не все зараз змінилось з Радянського Союзу, тому не можна вважати, що лікарня позбулась конструктивізму.
На початок 22-го року лікарня всередині виглядала так. На фото ви можете спостерігати коридор одного з відділень, рентген-кабінет, операційна в сучасному гінекологічному відділенні, хол в центральній частині лікарні. Висновки. Лікарня за більшу свою половину часу існування була в конструктивізмі. Він був у ній присутній так само, як і в багатьох інших споруд того часу. Розмір лікарні збільшився, естетичний вид покращився. Територія лікарні облаштовувалась деревами та клумбами. Лікарня здебільшого мала білі та червоні кольори. Підлога була викладена плиткою або застелена лінолеумом. Зовнішній вигляд був як у звичайній цегляній будові того часу. Після розпаду СРСР лікарня почала покращувати свій вигляд та оновлювати його до сучасного. У 2018 році були утеплені стіни. Внутрішній вигляд змінювався з великою швидкістю. Багато відділень сучасної лікарні залишились без змін, а деякі стали схожі на сучасні. На 22-й рік ми можемо сказати, що зараз внутрішній стиль архітектури лікарні більш схож на конструктивізм, а зовнішній – на модернізм або деконструктивізм в деяких містах з елементами радянського конструктивізму.